повіду, далі. Біля мене все крутилася моя маленька внучка. Вона таке маленьке, здається, прийшло на цей світ, щоб ніколи ні в чому нікому не зашкодити і не перейти дорогу. Але воно росте помаленьку, і прийде час, воно виросте. Виросте і піде в світ. До того часу наші сусіди, великий руський братський народ, виб'є, фізично вистріляє її кровних родичів. Тобто народ, як пише Грицяк, що росіяни – це носій великої європейської культури. Він виб'є, і ця беззахисна дитина зупиниться сам на сам із цією маячньою, а професори остануться. І, можливо, в ній прокинуться, я вже закінчив, вони, можливо, в ній прокинуться гени її предків Єборобів. І воно виросте і захоче займатися агрономією, захоче сіяти жито, жито і завити. А чужі дядьки сказали, так нема ж землі. Ну як же нема землі? А 604 тисячі квадратних кілометрів поверхневого шару, то це ж наша історична спадщина наша. А Гі сказав, та ні. А ти читала ось до висновки глобальної ініціативи, де 150 вчених до цього світу сказали, що не ти не корінна, і ти не маєш ніяких прав на цю корінну спадщину. Ну, а право на життя я то маю, буде захищатись своя дитина. І тут можливий вихід однеї нашої учасники, виконавниці цього проєкту, журналістки Наталії Гуменюк. Вона ж виконавець цього проєкту, вона і фахівець в цьому проєкті із прав людини. Вона заспокоїть йому дитину і скаже, як ти могла таке подумати, що в тебе хтось забере право на життя. Ми ж демократи. На те і письменними читаємо Божий Глагол, так далі в цьому. Ти можеш, право на життя маєш, ти можеш піти на роботу до нових власників землі, ти можеш піти десь в найми і так далі. Ну і це, я боюся такого ходу подій, тому що я би хотів, щоб моя дитина, ну, моя мрія, сіяла жито на нашій, на своїй землі. На своїй землі. Але можливо, і буде можливий і інший хід даних подій. Можливо, Наталя Гуменюк і не стане запихати мою внучку в найми. Можливо, вона запалиться бажанням переконати всіх оцих 150 вчених, що те, що робить Росія зараз, це абсолютне зло. Но зло не тільки для українців, а для всього світу. І якщо цей весь світ буде сторонитися Росії, росіян, тому що, незважаючи на те, що Росія пропонує, дешеву пеньку чи дешеву нафту, і в тому випадку, на цих товарах, яких вона пропонує, людська кров. І тоді за повітом Шевченка, в такому випадку, Росія змушена буде змінити свою політику, і так, як Шевченко говорить у вірші «На вічну пам'ять Кольоревському», що злодіям безкорисно даремно говорити, що домовитися, тому що запеклу душу злодія не спиниш, добру не навчиш. Тільки втратиш голос, добру не навчиш. Але коли люди зовсім не сприймають злодія, то через деякий час Шевченко пише, заплаче злодій, люди злодії. І так само і Росія, коли весь світ її буде, ну принаймні хоча б так, як зараз вже такі, не всі лідери світу спішать дуже фотографуватися з Путіним,
або сідати з ним вечеряти і так далі. Все таке. Якщо це стане повсемісно, то неправда Росія змушена буде зробити свою політику. Тепер це. Ну, ми надіємося, що коли ми, оце наше застереження, що оцей проєкт у Лондоні, це може бути наша нова ідеологічна диверсія на знекровлену Україну, коли він пошириться по всьому світу, то може щось подібне може і статися. А тому ми приймемо з вами звернення, я повторюю, Інституту історії, Інституту національної пам'яті, і може окремо напишемо листи про наш сьогоднішній захід, що тут говорилося, виконавцям цього проєкту, ну, виконавцям цей Жадан письменник, він виконавець проєкту Наталія Гуменюк і так далі. Так, я це дякую, можливо, я затягнув цей час, але ми переходимо до слідуючого питання нашого порядку денного. Це ви виступи. Тепер цьому. Ну, виступу я прошу триматися теми, але разом скажу, що може бути питання, когось є якась інша думка, тому що я вже отак там, друкуючи в газетах ці матеріали, я чув, що таке там українці заберуть землю і так далі. Та нікому це не говорити, з тебе будуть сміятися і так далі. Нічого не сміятися. Потрібно бити на сполох і потрібно там, хай хтось сміється, не сміється, але робити все, щоб не відібрали цієї землі. Так що я вам дякую за увагу. Приступимо до обговорення. Я думаю, вас небагато, то такий порядок зробимо на це просто підняттям руки і це. Ну, але давайте попробуйте коротко, щоб не затягувати всі чимось заклопотані. Ну, давайте так, 3-5 хвилин ви виступ. Дозволите мені зараз, можливо, бо мені треба їхати, відпустити мене раніше, бо я просив. Да. Я не буду займати довго часу. Перше, я перепрошую за затримку, я попереджав, що я буду трошки пізніше, ніж в 11-й годині. Насправді піднята дуже серйозна тема історії. Історію, яка, на мою думку, ну, все ж таки, є дві небезпеки. Перше, коли в неї втручаються ті, кому не варто втручатися. І політики тут, до речі, на першому місці стоять. Я чітко це бачу на прикладі українсько-польських відносин. Коли перед черговою виборчою кампанією в Сеймі починає підніматися питання Волинської трагедії. Причому воно піднімається однобоко, і за цим вже йдуть, воно чіпляє вже наші взаємовідносини, які зараз, ну, в принципі, як завжди, дві країни, такі Україна і Польща, зараз мають бути, ну, максимально єдині. І це вже триває, от як я очолював у 12-му, з 12 по 14 рік, групу міжпарламентських відносин, між Україною і Польщею, і другим співголовою від партії регіонів був, прости господи, Олександр Герега. От. Але, ну, нічого, вдавалося нормально, професійно з поляками говорити, хоча от коли стосується цього питання,
це, ну, політиків заносить. І саме тому я вважаю, що питання історичні мають бути передусім істориками. І, до речі, Віктор Пінчук, він є політиком. Він, можна називати його олігархом, меценатом, він є політиком. Він весь час втручається в українську політику, він весь час намагається фінансувати певні рухи, які йому вигідно. Він врешті-решт взять другого президента Леоніда Кучму. І саме в той час він отримав найбільші свої статки. Тому він є політиком. І то, коли я бачу, кого він взяв, в принципі, весь список, він, якщо брати, треба ще дуже добре вивчити. Там є імена Тімоті Снайдера, який зараз дуже підтримує Україну. Там є Сергій Плохій, який робить історію України популярною, і його точка зору, його кут зору, на мою думку, він навпаки допомагає Україні. Там є Енн Епплбаум, яка досліджувала Голодомор. І, в принципі, це може бути непогано. Але є питання того, хто все це фінансує. І хто підбирає виконавців. І отут тоді другий момент, на мою думку, друга небезпека – вчасність. Чому це виникає саме зараз? Я з Кузьмою Івановичем дуже абсолютно згодний щодо того, що можливості втручання Росії в цей процес. Я не думаю, що історики світового масштабу будуть, скажімо так, фейкові документи приймати на віру. Але топити нас. Але інша справа. Я знаю, як працює російська розвідувальна машина. Я на своєму здоров'ї це знаю. У мене не так, як у місцевих прокурорів, у мене інвалідність внаслідок цього абсолютно реальна. На собі відчув. І я знаю чітко, абсолютно, як вони будуть працювати і як вони будуть іти, і будуть намагатися працювати з кожним по списку. Оце є найбільша небезпека. Поки Росія має ресурси, поки Росія має своїх агентів в західних країнах, які працюють активно, питання залучення зовнішніх сил для нашого внутрішнього споживання, зокрема така особливо обережна, тонка і тендітна річ, як українська історія, яка почала відновлюватися лише починаючи з кінця 90-х. Саме в історичному форматі це зараз 35 років, це, ну, це малий період. Особливо зважаючи на те, що всю що по справжньому українську історію всі почали впроваджувати з 2014 року, як Табачниківщину повиганяли з освіти, особливо із науки. А масовий інтерес до української історії остаточно утвердився лише 2,5 роки тому. Тому це дуже і дуже маленькі періоди часу. І зараз, в принципі, особливо суспільство, воно як пластилін. Воно відкриває для себе Україну. Вибачте, я скажу абсолютно відверту річ, але через те, що люди раніше не цікавилися Україною, її історією, її культурою, ми сьогодні маємо те, що відбувається по повній програмі. Не хотіли переходити на українську мову. Я, до речі, народився, виріс в Києві. Я народився і виріс в російськомовній сім'ї. І моє свідоме було у 15 років, там, на 14 років, коли почалися всі течії, я їх почав сам все читати, я перейшов на українську мову. І досі моя вся родина і україномовна, ну, у мене взагалі з родиною тут. Ви ще не цитували поетесу, яка є подругою
моєї тещі. От, теща, до речі, відома українська дитяча письменниця Зірка Мандзатюк. Тому ми зазвичай, для нас цей момент дуже важливий. Моя дружина, до речі, досліджувала і дуже багато працювала з шістдесятниками, зробила з ними багато інтерв'ю. І ми досі дружимо з Ярославом Кензером. І нещодавно, до речі, теж дуже важливий момент. Ми дійсно можемо опинитися в ситуації, коли історію України почнуть комкати, і коли історію України хтось буде намагатися змінити. Я цього року виповнюється 55-та річниця з того моменту, як В'ячеслав Чорновіл почав працювати над українським вісником. Український вісник, він нещодавно, навіть минулого місяця, сходили разом з дружинами і з Ярославом Кензером на ту метеостанцію, де працював В'ячеслав Максимович, саме де він починав працювати над українським вісником. І саме цей український вісник, він став проривом правди про Україну, про те, що тут є ті, хто має чи хто чинить спротив радянській системі. Українська історія правдива, вона все одно проросте, але зараз її легко затоптати. Саме тому я вважаю, що ми зараз, як всі тут зібралися, я тут просто, я ж кажу, як гість, я коротко буду говорити. І я говорив і з Миколою Княжицьким, і з Володимиром В'ятровичем. Наше завдання бути, це те, що зараз є таке модне слово «watchdog». Англійською мовою. Тобто, можна так його перекласти не зовсім сторожовими псами, але ті, хто споглядають і стежать постійно за тими процесами, які відбуваються. І от я тут з моїми колегами, ми чітко все це обговорили, ми розуміємо, що зупинити цей процес, Пінчук буде фінансувати його все одно. Але формувати критичне ставлення до всього того, що буде вироблено, це дуже важливо. Тому що ми маємо сказати чітко і те, що ви пропонуєте, я так само пропоную вам звернутися і до Міністерства освіти і науки з проханням стежити за цими подіями. І обов'язково результат, який буде, має пройти потрійну перевірку перед тим, як він буде імплементований в наші історичні підручники, які використовуються, зокрема, і в школі, і в вишах, всюди. Там можуть бути раціональні зерна, але сито має бути надзвичайно щільним. Тому що це дійсно деякі маніпулятивні речі мають бути відсіяні. Ще раз кажу. Зупинити ми не можемо, але питання, щоб не було зовнішнього впливу і використання цього в з політичною метою, це, зокрема, ми з колегами можемо зробити. Тут просто намагатися це зупинити в координації разом з вами. Оце така моя позиція, яку я стисло достатньо виклав. Якщо є питання, будь ласка. Не зупинити, а запобігти, так? Я зрозумів, бо умовлено. Ми не можемо не зупинити, не запобігти, але можемо проконтролювати і зробити разом з вами, спільно. Тому що це не на політичному рівні, я ж кажу, це не можна так робити. І на рівні політиків, на рівні фахових істориків, і на рівні громадськості небайдужої. Щоб ми маємо стати оцим потрійним ситом для того, щоб нічого туди не пройшло. І поки ми оцими будемо фільтрами, активними фільтрами, от тоді у нас є шанс для того, щоб принаймні маніпуляції всі залишаться у постах. Можна ще? Товариство. Питання є. Як щось ще ви можете затриматися?
Якщо можна, відпустіть мене за 10 хвилин, я буду коротко. Я так уже запізнююсь, говорив. Питання до вас. Користуючись нагодою, вами відомий політик, всі ви бачили на прямому каналі, лідер Європейської солідарності у цьому Ар'єв Володимир Ігорович. То не кожен місяць він приїжджає сюди, то не зловживайте, але давайте напротязі 10 хвилин задайте йому, може, когось є питання якісь. Можна так? Прошу, готовий. Константиновський, голова Асоціації національно-патріотичного виховання Хмельниччини. Скажіть, будь ласка, от Кузьма Іванович в своєму аналізі цієї книги на два аспекти розділив. Історичний, і ви це також далі розвили. І другий аспект – це питання, кому належить земля, і як далі ми будемо на цій землі жити, чи відберуть її в нас, чи ні. Тобто, наперед, уже аналізуючи думки і Тит-Сад, який писав Грицак, вже вбачається людиною з досвідом, яка пройшла серйозну школу життєву, що ми можемо залишити в землі. Питання по-другому. У 2021 році президент вніс законопроект про те, що наші надра, відповідно до Конституції, повинні працювати на наш народ. І, зокрема, пропонував створити паспорта на дітей, куди відраховувалися кошти з цих надр, для того, щоб можна було до 18 років дитину забезпечити, щоб вона мала освіту, щоб вона могла або оздоровитися, чи на житло. Пізніше альтернативним проєктом виступила ваша колега Ніна Южаніна. Цей проєкт набагато ширший, набагато корисніший для народу нашого, для дітей. Як ви дивитеся, вже пройшло 3 роки, чи можуть говорити, що не на часі розглядати цей проєкт, але надра повинні працювати згідно Конституції на народ, і ця земля залишається, її трудніше буде забрати потім у нас. Крім того, ще який ефект може бути? Зараз створили спеціальне міністерство по поверненню наших громадян. Якщо наші сім'ї будуть знати, що не є дітей, які там за кордоном, то створюються ці паспорта, будуть перераховуватися гроші, рента відповідно до цих земельних ресурсів, буде в якійсь то мірі певна частина приїжджати їх за цього теж. Скажіть, будь ласка, як ви дивитесь на те, щоб цей законопроект знайшов рішення в вашій Верховній Раді? Я перше, по-перше, дякую за запитання. По-перше, я вважаю, що земля, яка так рясно полита кров'ю, просто так її маніпуляціями віддати не можна. Але ясна річ, що маніпуляції будуть. І якщо ті, хто не зміг її захопити військовим шляхом, будуть захопити її, спробувати захопити її так, шляхом маніпуляцій. Зараз їх в медіапросторі дуже багато, і нам, от єдине, що нам потрібна величезна робота над тим, щоб працювати саме в соціальних мережах, де найбільше розповсюджуються небезпечні речі. Це комплексне завдання. На превеликий жаль, це не фінансується взагалі. Тобто у нас фінансується в інформаційній діяльності, це хіба що там телемарафон єдиний, там російськомовний канал Freedom, але ті, скажімо так, структури, створені при РНБО, які мали би цьому протидіяти, вони працюють не зовсім на це, вони працюють більше на те, щоб захищати від фейків там або від там неприємної інформації влади, але ті речі, які є сьогодні, вони можуть дійсно бути небезпечними. Проте те, що у нас позабирають землю саме у України таким шляхом, що там винищить з неї українців, я в це не вірю. Але тут нам завжди, маючи такого сусіда, ну і маючи певним чином людей, які зараз з тихими настроями всередині, ждуни, як їх називають, так? Нам завжди треба бути уважними і готовими. Це раз. По закону. Дивіться, є у нас, ми подали дуже багато законопроєктів, в тому числі і цей.
Я вірю, що люди почнуть повертатися, коли вони побачать, що нарешті закінчена судова реформа. Я можу сказати, що я раніше був прихильником еволюційного шляху. Але я розумів, що які проблеми і яка просто масова корупція в правових колах існує взагалі в усіх. Це біда. І я, крім революційного шляху, фактично, я вже далі просто, ну, я визнаю, що нема. І це, як казав мій один адвокат, я питаю, ну так, а як змінити? Він каже, тільки протитанкові гранати. А оця протитанкова граната, ви праві, має бути лише ті люди, які перед якими судді будуть боятися. Це Вища рада юстиції, і формуватися вона має, я вже впевнений, я скажу це в голос, вона має формуватися з іноземних юристів на певний перехідний період, поки ми не підготуємо зміну. А зміна готується Вища, де корупція процвітає, починаючи з першого курсу, де всі екзамени проплачуються. Тобто без цього не повернуться. Навіть якщо ми надра будемо цей законопроект, єдина світова система європейська, у всіх конституціях європейських надра і багатство належать народу. Ви знаєте, що в Німеччині навіть прийти половити рибу просто так не можна. Вона належить народу, купи. Заплати, так. І все, в бюджет воно піде. Ми то розуміємо, що у нас там, те, що у нас з бюджетом робиться, це завжди потім всі за голову хапаються. І як видаються дозволи, і все решта теж всі знають. Нам треба цей пройти шлях, і це пов'язано напряму з правовою і судовою системою. Але у нас дуже важливо, щоб ті, хто користуються надрами, це платили. Оце те, що вони, то, що називається рента. А то так, податки зараз збільшують для всіх. Військовий збір для громадян на ігорку, ні. І на тих, хто користується сьогодні газовим добуванням, зокрема іншими, ренту для них не піднімають. Ну, тому що вони знають, куди зайти, де з ким порішати. А сьогодні це як, ви казали? Ваше еволюційне бачення. Еволюційне що? Ну, я ж вам сказав, що нам потрібно, нам потрібно зараз на перехідний період обрати іноземних юристів, які будуть оцінювати судові рішення, яких, наприклад, наша судова система буде боятися не через те, що вони страшні, а через те, що вони, їх не можна ні підкупити, нічого. Дякую, я не хочу. Щоб все було позитивно. Прошу. У мене питання до цього, що ми входимо до історії. Гібридна війна. Історія там займає як зброя. Тепер це фронт історичний, це дуже потужний. Зверніть увагу, що їхній Путін збирає істориків постійно, з ним спеціально радиться, збирає, відповідає кошти. У них кошти йдуть на пропаганду, на це все такі ж співрозмірні з тим, які він на важке озброєння. То в мене таке питання, що ми для цього робимо? Ми нічого не робимо. Там таке складається враження. Для того ж був ініціатором 21-му листа, збирав групу істориків перед війною, який хотів, щоб написали історію України, сучасну, так? Але, на жаль, то перед війною війна почалася, припинилася. Чи не можемо ми тепер цю ініціативу підтримати? І ця глобальна ініціатива, це теж громадська організація створена, да? Для того, щоб писати цю історію, створити українські історики. Бо не може бути так, щоб нашу історію писав хтось чужий. Шевченко як говорив, німець каже, моголи, моголи, золотого там орла навчати голі. Ми будемо так махати головою і говорити, у нас немає свого. Ми повинні написати свою сучасну історію. Мене насторожило то, що Снайдер, даючи, Дамі Тулкові безподобно, це великий вчений, але він, даючи інтерв'ю, його питали про Україну, він найбільшим захопленням розказував про Дніпро, про те, що коней тут вперше приручили і так далі. Хіба в цьому наша історія? Вони знову зводиться ця історія до історії території, а ми не об'єкт історії, ми суб'єкт, і нам треба історію писати як суб'єктів історії, розумієте? От є наша проблема. Має бути 50 на 50, якщо вже на то пішло, що ми
десь через їхній світогляд, на Заході нема нашої історії, вони не знають, як Україні. Це теж треба робити. От, і плохі, це дуже велика справа, тому що вони знають, що є така Україна, є така історія, брама Європи і все інше написав. Це супер, це потужно. Але нам треба це робити. І друге, школи залишені так. Вчителі в історії ніхто не працює. Ними теж треба працювати, від них йде все. Ми майбутнє губимо там. Хто контролює випуск підручників історії? Ви подивіться на ці